я радий бачити вас, хочу вас привітати з Днем перемоги над нацизмом. Дуже дякую вам, особливо Шарлю, за те, що в такий день, в ці дні, 8-9 число, День перемоги Європи і світу над нацизмом, в ці дні, дні пам'яті, дні такої великої трагедії, але і безумовно великої перемоги світла, добра над злом і темрявою, що ви з нами в Україні, ви в прекрасному місті, я бачу, в сонячному на сьогодні, сонячному місті Одеса. І я дуже радий, що сьогодні на найвищому рівні Європейський Союз підтримує Україну. Саме в цей час, коли паралельно прояви нацизму, на жаль, існують і сьогодні, мають відродження, але не хочеться, щоб вони зростали. І все ж таки ми для цього з вами разом все робимо. І за цю роботу я хочу вам подякувати. За цю політичну підтримку, за те, що ви тут, за те, що ви бачите Україну в найближчому майбутньому серед рівних, серед інших членів європейської родини. І хочу вам за це подякувати. В цей непростий момент, повномасштабної війни з Російською Федерацією і в момент ракетних ударів, бомбардування, ваша смілива позиція і ваша особиста присутність в Одесі дійсно, знаєте, ну, сприймається українським народом не тільки позитивно, а з великою вдячністю. Дорогий президент, мені дуже важливо сьогодні тут бути, тому що це символічний день. І дуже важливо показати, що ми не залякані Росією, і що ми підтримуємо Україну. Я хочу підтвердити вам і всім людям України, що наша підтримка буде максимальна. І озброєння, і фінансова підтримка. Ми затвердили декілька днів тому новий план, тому що має бути такий план Маршала для ваших ініціатив. Ми повинні мобілізувати світову підтримку для того, щоб ви змогли справлятися із гуманітарними викликами і працювати, і починати відновлювати економіку України. І дуже важливий елемент для вас і для нас – це заявка в ЄС. Ви зробили вибір на користь вільного світу, і це відображено в рішенні уряду подати заявку на статус кандидата, і в червні якраз буде розглядатися це питання, буде зроблена оцінка, і будемо чекати на рішення Європейської Ради.